У цьому спорті тільки дівчата. Наймолодші художні гімнастки з'їхалися до Дніпра з різних куточків країни, аби спробувати свої сили на всеукраїнському турнірі «New Dnipro Stars». Про грацію та красу у нашому наступному сюжеті. Від розмаїття грації та експресії перехоплює дух. У Дніпрі стартував 6-й всеукраїнський турнір «New Dnipro Stars 2021». Гнучкі та цілеспрямовані дівчата від 4 до 6 років сьогодні демонстрували свою майстерність у художній гімнастиці. Дніпрянка Софія у свої 5 вже має за плечима майже 3 роки тренувань з гімнастики. І хоча ще мала, у своїх силах впевнена. А от кам'янчанка Анастасія на турнірному килимі вперше. Проте це не завадило їй гарно виступити. Мені поносинування, я б вже не переживала. Масштабний дитячий турнір відбувся у спорткомплексі «Олімпія». На нього з'їхалися спортсменки з різних областей України. Мали понад 700 заявок з усіх куточків нашої держави щодо участі гімнасток в цих змаганнях. Тобто ці змагання вже вони відомі по всій державі. Але, на жаль, ми бачимо тенденцію, заявки приймають, а потім приходить повідомлення про те, що гімнастка захворіла чи ще щось. Попри такий ажіотаж охочих взяти участь, змагання проводилися із дотриманням карантинних обмежень. Соревнования проходят в строжайших карантинных условиях. Никаких зрителей, ни родителей, никого здесь нет. Дети заканчивают свою категорию награждаемых сразу, чтобы не было скопления детей. Сами понимаете, что нужно как-то это все избегать, возможности заразити друг друга. Вболівав за гімнасток і голова постійної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту Дніпропетровської облради Михайло Кошляк. Він назвав турнір змаганням маленьких зірочок. Адже ще зовсім юні гімнастки не скільки змагались, стільки отримували задоволення від виступів та радували суддів посмішками і щирим дитячим щастям, якому не було меж. Праздник грації і красоти. Організатори постарались привести цей турнір на високому рівні. Со всеми витікаючими последствиями, связаними з карантином. Ребята молодці. Масштабний турнір з гімнастики пройшов за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання». Президентка фонду Катерина Панченко зазначила, розвиток таких видів спорту має неабияке значення для розвитку молоді. Всеукраїнський благотворительний фонд «Мироздання» в цьому році для себе відкрив нову страницю, нове направлення спорту. І з приходом весни ми у нас появилось нове направлення, ми підтримали всеукраїнський турнір «Кубок України по художній гімнастиці». Ніхто із гімнасток не залишився без нагород. Так організовані змагання. Спортивне свято краси та грації триватиме ще 2 дні і завершиться 11 квітня. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».